Жінки у серпні закрутки роблять на довгу зиму. Хто буде їсти? У банках сльози із огірками. Роки гортають, неначе книги, тримають спини. Кричить сирена, як навіжена. Вони ж руками, вони ж віками колишуть тишу, прядуть куделю. Яка куделя? Шукають в неті мішки для тіла. Оті, що чорні, оті, що треба. Лупають скелю, оту гранітну, оту, що біла, як кості біла. Чекають довго, чекають вперто. Уже не плачуть, бо що ті сльози? Така пустеля, пуста постеля. Нехай на волю, хоч не до нього, бодай на дачу садити квіти, допоки Бозя сніги постелить. Німе сестринство, як чорна сукня, піде руками. Позичиш Ірі, тоді Світлані, тоді Марії. Пливуть качата у дім печалі, назад до мами. Пливуть рядочком, пливуть, як хмари, пливуть, як мрії.